Із Кривого Рогу до країни режиму all-inclusive і сонячних пляжів. З Криворізького аеропорту розпочався сезон путівок до сонячної Анталії у Турцію. На борт! О 5-й ранку чекін вже кипить відпочивальниками. Валізи у поліетилені, черга, ранній підйом і похмура погода. Нічого не зможе затьмарити передчуття подорожі. Зробимо кучу фотографій. Ну, на відпуск багато планів. Ну, перше знайдемо спочатку, хто нас зустрічає. В Турцію літимо перший раз. І, в общем-то, дуже приємно, що з Кривого Рога зробили таке удобне сообщення. Це так удобно, господа. Це таке щастя, коли в нашому місті є аеропорт, і який працює і літає. Ми вже кілька разів літаємо і всім рекомендуємо. Серед пасажирів не тільки криворіжці. Національний аеропорт став зручним льотовим майданчиком для мешканців найближчих міст. Хтось летить вперше, а хтось на досвіді. Ми живемо тут 40 кілометрах від Кривого Рога, тому ближній виліт дуже удобно. Ніколи не літали, ще ми перший раз. Ми вирішили з маленького, зі свого, щоб не заблудитися. А куди по-другому можна пролетіти Турцію? Не на машині? Ми 2 роки назад летіли відсюди, летіли в Єгипет, то, мабуть, стало немножечко краще, чище і краще. Літній напрямок – Туреччина, Анталія. В планах на травень – польоти на Даламан. У новому аеросезоні криворізьких туристів до заморських країн доправлятимуть нові боїнги. Сьогоднішнього дня у нас відкривається літня навігація на Анталію, яка буде проходити на різних модифікаціях самолітів. Це і боїнги 737 модифікації, і МД-83. Аналізую пасажиропоток і бажання наших відпочиваючих і криворожан, і людей, которые находятся в ближайших наших областях, в основном заполняемость 100%. На початку року аеропорт обзавівся спеціальною машиною для запуску літаків із технічними несправностями. Однак проти туману вона не діє. Черга меншала, літака не видно. Через погодні умови рейс на Анталію затримали на декілька годин. Та місію виліт все ж виконали. Яна Богославська, Артемій Мельник. Цей день.